Відсьогодні в Україні набуває чинності закон про забезпечення функціонування української мови як державної. Верховна Рада проголосувала за цей документ 2 місяці тому. За ним володіти українською та застосовувати її зобов'язані президент, голова Верховної Ради, прем'єр-міністр, усі члени уряду, керівники держустанов і підприємств, чиновники всіх рангів, поліцейські, судді, адвокати і нотаріуси, педагоги та лікарі. Щоб одержати українське громадянство, віднині треба буде складати мовний іспит. Також закон визначає особливості застосування української в ЗМІ. За 5 років стане чинною норма, за якою квота на український контент в ефірі телеканалів становитиме 90%.